Голову Херсонської облради Владислава Мангера, якого підозрюють в організації вбивства Катерини Гандзюк, відсторонили від посади до 6 квітня. Таке рішення сьогодні ухвалив Шевченківський райсуд Києва. Прокуратура наполягала на двомісячному терміні. Нагадаю, 11 лютого Мангера оголосили підозру в організації вбивства активістки. Два дні тому його випустили з-під варти після внесення 2,5 мільйонів гривень застави.